знаєш, то на телебаченні завжди так буває. От я коли прямі ефірі вів на «Добраніч діти», а вони дуже, в пізньому віці існування Радянського Союзу дозволили в прямий ефір, то все писалося. І коли запалювалася червона лампочка над камерою, то так нормально люди в студії говорять, і раптом лампочка запалилася, і всі зараз так і зажимаються. Ну так, зараз лампочка не потрібна. Бо вона постійно з нами всередині. Але нам треба почати розмову. Треба. І я хотів тобі сказати, що тобі вже майже 6 років, 49 років. Тобто ти не старієш, це з кожною твоєю роллю таке відбувається. Тобто ти відчуваєш різний вік, виконуючи різні обов'язки на сцені. Я тобі скажу, щоб який би смачний хліб не був, він починає черствіти, засушується. От так само і я. Який би вік не був, але якщо в мене є персонажі, які набагато молодші, то я внутрішньо десь засушуюся. Або я про це не думаю. Якби я про це думав, то тоді, мабуть, ще якийсь би інший процес був. Не знаю. Але з приводу от твоєї вистави, де мені ж уже, як я кажу, 70 мінус, а я граю ще Сергія Сергійовича, в якого жінка ще молоденька, красива. І дитина. І дитина є. Але я про цей вік не думаю, бо якби я подумав, то би мені сказав, та ні, мені вже не треба цю роль грати, тому що у глядачів, мабуть, будуть асоціації, що я вже не маю права цю роль грати. Але не в цьому справа. Виявляється, психологія або поведінка людини, вона більш цікава людям, ніж те, що вони візуально бачать, чи цей текст попадає під цього персонажа, він відповідає цій жінці, бо і партнерша моя теж стає дорослішою. Розумієш? І ми так разом сунемося, але тому і вистава дуже цікава стає, твоя. Вона обростає дуже цікавими речами. Я хочу сам подивитися знову, я вже 3 дивився з перервами. Вона змінюється, я залишаюсь таким, яким я був, тому мені цікаво, як змінюється і Сергій Сергійович. Я тобі скажу, що коли ми говорили тоді в цій виставі, коли Малахов ще ставив і ви працювали разом над оцим тлом драматургії, то там була цифра, яка ми говорили, і персонажі кажуть, що скільки там тривала та Перша світова війна. Я кажу, 4, по-моєму, роки. Це вже ж персонажі кажуть, мабуть, і наша скоро буде така, як Перша світова. 4 роки буде. А виявляється, що це із цих 4 років воно додалося ще стільки років, що війна триває. І з цієї зони вона розширяється і мандруюча зона сіра. Вона ж, виявляється, зараз починає мандрувати. То в один, то в другий бік. І ті персонажі, вони живі все одно, тому що вони просто імена мають інші. Але вони існують. Бо я коли побачив недавно ролик, де із Сумщини жінка, яку забирають прямо з кордону. І вона плаче, і її забирають, каже, йдемте, ми вже вас вивеземо. А вона каже, а я індиків на кого залишу? Їх же ж лисиця з'їсть. 6 індиків. Що, мені їх зарубати? А кури, тобто людину якісь магніти такі притягують, де вона не може кинути це, бо це вже рідне стає. І отакі моменти про рідне, це, власне, ці персонажі двоє. Ну так. Які в тебе написані у твоїх сірих бджолах. Я коли прочитав твій роман, то я думаю, слухай, готовий сценарій, кіносценарій. Думаю, чого не знімають? А потім вже воно почалося, вже там знімали кіно, але це ж така історія, де Сергій Сергійович попадає потім в Крим, і в Криму своє дістає він, своє розуміння. В кіно це не війшло, в кіно тільки перша частина, як і в п'єсі. Як і в п'єсі, так. І Віталій Малахов хотів вже зробити п'єсу трилогію, тобто хотів ще поставити по 2 наступних частинах. Тобто Запоріжжя веселе, з Галиною, з борщем, з селом і потім ще Крим. Ну, на жаль, Віталій нас покинув і залишився один спектакль і один Сергій Сергійович без його подорожі. Хоча подорож показувати в театрі дуже важко, це для кіно, але хто знав. Така якась несподіваність у творчості Віталія. Він же ж міг абсолютно виглядати з іншого боку. Він міг би разом з тобою потягнути цей матеріал і оці мандри перетворити в драматичне дійство. Воно би, мабуть, воно було б добре. Бо, може, ще й з'являться якісь люди, які почнуть робити. Ну, головне, щоб була довіра. Щоб довіра до режисера. Зараз ми з тобою перед цією розмовою говорили про режисерів, які трошки поспішають. Малахов, здається, не поспішав. Він, в принципі, працював повільно і дуже вдумливо.
Ну, в нього був період, коли створювався театр, і він дістав статус муніципального. І там оцей максималізм, юнаки всі були, і зараз багато акторів, які працюють в театрі, це ж він їх набирав, вони разом створювали і славу театру на Подолі. І тому то там динаміка і ритм подорожей з-за кордону, вони ж багато фестивалів проїхали, від Америки там, до Шотландії. І вони бачили дух інший світу. І десь недавно було, я почув від одного актора малахівського, який сказав, ми мріємо ще побувати в імпровізаційному театрі. Тобто мрія імпровізації, але для того, щоб бути імпровізацією, заслужити на це, то треба мати внутрішній світ і горіння всередині, тоді воно з'являється. А коли це пропадає з віком, то тоді повернутися назад важко, тому що природа дає тобі можливість в іншому проявитися. І треба тільки мати оцього рижого сера довкола себе, який би міг використати ці речі. Ну, але театр дає енергію імпровізації всім, і режисерам, і акторам. І ти імпровізуєш частково, я б сказав. Як тричі бачив п'єсу, і кожного разу трошки інша була. І це залежить від твого настрою, чи складається так ситуація на сцені, і виникає окрема атмосфера, яка тебе штовхає на якийсь маленький крок вліво, крок вправо, не змінюючи сюжета, не змінюючи настрою, але кожного разу це, в принципі, живий організм. І ти головна частина цього організму, і ти якби те, що ти робиш і пальцями, і вухами, і язиком, в принципі, все це йде глядачам, і вони по-іншому гіпнотизуються. Ну, і питання гіпнозу, в принципі, мене завжди, театрального гіпнозу, воно мене турбувало, тому що ти знаєш, що, а може не знаєш, що роман «Сірі бджоли» критикували за те, що головний герой не патріот. А одночасно, якби на п'єсу, на спектакль ідуть, білетів ніколи нема, і Сергій Сергійович стає його справді героєм. І оце якби такий, протиріччя, воно з одного боку протиріччя, коли людина сама читає, вона не відчуває повністю цього героя, вона його собі пласко уявляє. А коли бачить живого персонажа, то виникає довіра, виникає бажання слідкувати за ним, слухати його, зрозуміти його. І, мабуть, оце зрозуміти – це найважливіше. Тобі вдається, в принципі, змусити їх, навіть не змусити, а просто поставити в ситуацію, коли вони не можуть тебе не зрозуміти. Не тільки через слова монологів і діалогів, але просто через натуру, через атмосферу, яку ти створюєш. Ну, ти зачепив дуже цікаве питання імпровізації на театрі. І колись Сергій Володимирович Данченко, який одного разу зібравши у вівторок на зборі трупу, і раптом він щось був незадоволений якоюсь виставою, яка йшла протягом минулого тижня, і сказав таку фразу: не вмієте імпровізувати, не імпровізуйте. І я собі подумав, що ж це значить вміти імпровізувати або не вміти імпровізувати. Ну і потім собі подумав, що це, мабуть, іде річ про смак, про твоє виховання, бо імпровізація залежить від тієї людини, яка робить. І якщо вона має певний світогляд, і певний світогляд на ту роботу, в якій вони працюють, то тоді і з'являється від цієї людини смак оцієї імпровізації. І тут дуже таке тонке діло, яке не можна так сказати, що тільки робити так або так. Бо ти правий, кожна вистава, яка йде, а ти приходиш на ту саму виставу, це не тільки я маю на увазі «Сірі бджоли», а на будь-яку іншу. І раптом ти бачиш знову на сцені нове, що з'являється. Від чого це ідея? Ти кажеш, ви собі дозволяєте робити такий крок вліво-вправо, відходячи від того малюнку, який був нібито перший раз, коли ти зафіксував глядачем, коли ти був у залі? Так, тому що і партнер сьогодні щось сталося, і сьогодні щось сталося у мене. Але коли ми, актори живі, вміємо слідкувати за психологією поведінки того, хто напроти мене, і ми бачимо очі. І от тоді оцей якраз момент, репліка не так подано, не так подивився, і відразу воно міняє стосунки. Відразу ми починаємо стосунки зав'язувати, здавалося б, ті самі, але через інші ходи. Це так само, як у вірі кажуть, що Господь один.
а дороги до нього різні. От так само і тут. Оце є це в'язання, і коли актори вміють в'язати оцей светрик, оцієї історії, то цей клубочок ниток, який вв'язується у те драматичне тло, воно завжди цікаве, ти його можеш розплутати і на наступну виставу знов в'язати щось інше на цю задану тему. А ото момент того на цю тему, яке ти маєш право зробити, скільки кроків в імпровізації вправо або вліво, ото ж залежить від смаку і від самого дарування артиста. І як він собі дозволяє це робити. Бо можна в імпровізації зайти і тоді перетворюється це ж в інше. Але такі речі на сцені академічних, ну, не варто це робити. Хоча іноді є в нас так звана там зелена вистава, де ми, коли вже завершується експлуатація тієї чи іншої вистави, ми собі дозволяємо помінятися ролями і в останній виставі просто похуліганити. І дуже це подобається. Як, знаєш, називається так, а ну давай тут зіграємо і собі повеселимося. А насправді це як веселий похорон. Ну так, майже так. А от то з приводу, що ти кажеш, що Сергій Сергійович, мій персонаж, якого я граю, що він і тебе звинувачили тим, що він не патріот, перехід до патріотизму, він непростий. Це ж не вимикач, що ти можеш так перемкнути і світло включилося або вимкнулося. Він деталізований, неймовірно складний. І в нас, як я дуже жартую, це слово «пьострая нація». Так. Вона неймовірно п'йострая. І оця така манливість, вона і дає величезну кількість нюансів тих, аби сприйняти і договоритись до чогось одного. Дуже, дуже важкий період цей домовленості, але до нього треба крокувати, треба принаймні вміти знайти спосіб спілкування. Бо коли ми його знайдемо, цей спосіб, то тоді легше буде переступити через оті ями незрозумілості, яка в нас існує зараз навіть під час війни. Ми ж здавалося, що війна, вона зробить якийсь такий скачок в свідомості і всьому. Виявляється, вона зробила скачок, а потім знову з'явилися ті самі речі, які обов'язково треба домовитися ще з цим скачком, ще по-інакшому. Іде адаптація, психологічна адаптація для людей, у яких нема розуміння цінності країни, в якій вони живуть, а є тільки страх війни. Тобто війна не змінює їх ідеологічно. Насправді те, що не побачили в романі, а я вкладав, ну і потім вирішив про це не говорити, це про зміни в людині, тому що людина все одно будь-яка, вона має свої цінності. Цінності родини, цінності там, матеріальні свої, цінності власного житла, власного садка і так далі. Далі вже наступна стадія розвитку соціального людини – це людина стає лояльною. Може завдяки цінностям, лояльною до держави, там, до сусідів, до родини, до мами та далі. І тільки після лояльності наступає фаза свідомого чи підсвідомого патріотизму. І в романі, насправді, ось у Сергія Сергійовича є цінності – це бджоли, це родина, з якою все одно він думками підтримує зв'язок, але хоча фізично він далеко, якось не склалося. Але головні цінності – це цінності його маленької батьківщини. Це його територія власна, це поле за садком, це хатка, це 6 вуликів. Ну і головне – це бджоли, тому що, в принципі, більше для нього бджоли – це як матеріальна цінність, тобто одночасно і духовна, і матеріальна, тому що без них він не має сенсу, його життя не має сенсу, воно втрачає сенс. І не дарма він, власне, мріє, Сергій Сергійович, щоб цим бджолам, оцій своїй духовності, яка отримає на цьому світі, зробити сприяння, аби була територія, де був добрий мед, який би вони збирали, а не посіяний попелом війни. І ось коли він відправляється вже не в п'єсі, а в романі, в подорож заради бджол, щоб знайти для них місце, щоб вони збирали пилок, і не було там запаху пороху, там, і не було вибухів, це вже починається перехід від просто цінностей, звичайних, закладених, до лояльності. Тобто він зустрічає людей, які йому допомагають, він зустрічає інших людей.
І потім, вже коли він в Крим переїжджає, і коли він стикається з тим, що відбувається з кримськими татарами, і в кінці допомагає врятувати, витягти з Криму доньку свого покійного знайомого бджоляра, тоді вже він підсвідомо стає патріотом, тому що він вчинком своїм показує, на чиїй він стороні. І ось цікаво, що, в принципі, ніхто з критиків не помітив оцю лінію еволюції простої, звичайної людської натури, не освіченої, не якоїсь там інтелектуальної, а просто звичайна людина. Тому що звичайна людина, в принципі, вона завжди має цінності. Вона може бути лояльна, але може цього не усвідомлювати. І тільки там 3-5% людей можуть себе назвати свідомими патріотами, але серед цих 5% вже будуть професійні патріоти, люди, які спекулюють цим поняттями, таке інше. Сергійович, це від землі він піднімається до лояльності. І здається, що країна, яка може вижити, може себе захистити, вона має складатися з лояльних людей, а не з патріотів. З патріотів вона не може складатися, тому що в жодній країні нема 90% чи 50% свідомих патріотів. Так, їх вимірюється десятками відсотків. Так. Але от цікаво ту історію, яка в тебе складається з 3 частин в твоєму романі «Сірі бджоли», де період є запорізький і період кримський, то в тебе є можливість персонажу цьому знайти порівняльні штуки, попасти на ваги оці, де він вибір оцей робить. І потім вибір зроблений. А в нас в п'єсі воно виходить набагато швидше, ці моменти. Виходять від того, що ми зустрічаємо і снайпера, ми зустрічаємо колишніх коханок, людей, з якими були пов'язані. Кожен живе в своєму світі, але цей світ впливає на те, що потім раптом ми розуміємо, що треба з цього світу вириватися, і не дарма тобою ж придуманий Сергій Сергійович. Він, мріючи по те, в тебе ж бачиш, по роману «В Крим» він їде. Так. Я не знаю, я не бачив фільм, бо знятий фільм. Ні, фільм тільки теж закінчується як п'єса. Так? Да. І тому то в нього це бажання вивести своїх тих, як сказала йому Світлана Сергію Сергійовичу, каже, то тебе бджоли вже як жінка? Він каже, що як жінка? В мене бджоли – це ж мої діти. І, власне, в цих фразах оцих, що він їх оберігає і мріє, і внутрішньо він вибудовує себе як особистість, де він каже, я обов'язково вернуся, в жовтні я вернуся. Ти ж дивись, запиши, яку там допомогу привезуть, все зафіксуй, щоб вугілля, куди посипати, все, в хату мою не заходь. Залишається завжди у людини та надія, про яку ти писав, і де Віталій Малахов, знайшовши цю структуру драматичну, і ми, актори, зрозумівши на той час одне, потім ми почали додавати інше, третє, тому що ми знаходимося в своєму матеріалі, а він, виявляється, не має рамок. Він, виявляється, дає тобі велику історію пізнання характерів, як відбувається ці розуміння між двома персонажами, які мають інші полярні точки зору, а потім сходяться. Навіть те, що Сергій Сергійович і читає, мій товариш читає потім віршуки і переходить на українську мову, це ж також є ті речі, про які ти говориш, але в тебе розтягується в романі надовго, а ми стараємося в одній виставі показати оцей шлях. І, по-моєму, ми це робимо ненав'язливо. Ми це робимо делікатно, поступками тими, які ховають оце, напористість в будь-чому, де людина може себе закрити і не пустити іншого в цей світ. А от самі ці поступки, вони породжують розуміння однокласників, які прожили енну кількість років разом, і тут відкриття відбулося в них двох. Вони про це не говорять, але глядач розуміє про це, що вони відкрили один другого по-іншому. Так. Ні, я думаю, ця п'єса, вона обростає зараз, вона набуває такого іншого звучання. Бо глядачі ті, які приходять на неї, вони ж співставляють вже ці роки, які пройшли, це вже 10 років. І ми розуміємо, що це міняється світ, а боротьба людини за оцей шматочок своєї мрії, воно продовжується вічно. І буде вічно продовжуватися. Я тобі не розповідав. Третій раз, коли я був, вже на виході з театру, після спектаклю до мене підійшли 3 жінки з Луганської області. І вони сказали, що вони раз на 2-3 місяці вони живуть як переселенки в різних регіонах України. Вони приїжджають в Київ саме на цю п'єсу, на спектакль, щоб потім зустрітися і потім піти десь в ресторан чи в кафе і згадувати про своє минуле життя. Так що дякували і тобі, і мені. І це означає, що, в принципі,
спектакль, історія, вона якби розходиться, вона стає приватною історією людей, майже, ну, як сказати, вони згадують її як реальну історію, я зрозумів. Тобто, як з минулого життя. От зараз у нас режисер Давид Петросян, який цікаві вистави робить, і вони такі філософського звучання у нього. Він сказав таку фразу, каже, в театрі вистава в репертуарі має йти не більше року. І тут є палка так з двома кінцями, тому що виявляється, що от наша вистава, твоя «Сірі бджоли», вона навпаки, вона стає як добре вино, яке дозріває. Тільки не роками дозріває, бо воно псується. Але, власне, той момент набухання оцих відносин, які стають дуже яскравими. І дають можливість пізнати отих людей, які пережили це пізнати. Тому що, мабуть, якби ми виставу поїхали десь на тій території, там, де ніхто не бачив, і доторку немає до війни, то він би по-іншому це приймає. А той, хто переживає, то це роздирання душі, внутрішньої структури, і плачуть в залі, і так далі. Тобто це, як кажуть, це треба пережити, як розказують про Яковченка, який багато свого говорив, кажуть, як рятуватися від якихось там негараздів. Він каже, це треба пережити. І от коли ти переживаєш, тоді в тебе розуміння стає, як це треба робити для того, щоб знову пірнути в інше тло, бо ти чим пізнаєш, ти піднімаєшся ніби на якусь висоту, де відкривається знов простір якийсь інший, який ти освоїш, а виявляється, що потім ще є якийсь простір. І безмежності оцього пізнання, хотіння тільки як було. Якщо ти хочеш це пізнати, то воно в тебе, ти піднімаєшся, воно все відкривається перед тобою. І ти поселив цих героїв безмежність в людських стосунках. Як воно має бути, формулу не можна визначити. І не можна сказати, ти роби тільки так. Виявляється, життя або той, хто дивиться за нами, Господь Бог, Він дає можливість нам якийсь вибір робити. От вони і роблять вибір. І цей вибір або може їх з'єднати, і зробити їх друзями, або розлучити їх і ніколи не буде. Тобто ця вистава, вона глибинна, шекспірівська. Шекспір перевернувся набік, але не закрутився. До мене часто звертаються з запитанням, а що сьогодні могло би бути з цими героями? Я кажу, що Пашка вижив, а скоріше за все Сергій Сергійович загинув разом з бджолами. Але я не знаю, тобто це трошки так прямолінійна відповідь і жорстока. Хоча, коли тебе бачу, я думаю, Сергій Сергійович вічно живий. Як Ленін. Як Ленін, як ти. Як добре вино. Ні, як пофантазувати в цьому піти, то дійсно воно може, варіантів безліч може бути. Але ми даємо поживу людям цією виставою для того, щоб самим розмислити над своїм життям. От і все. Це дуже важливо, коли ми це оголюємо ці речі. От робіть собі, як хочете. Все одно їх поведемо по-іншому. Але надзвичайно важливо, щоб в цей момент, бо в когось наступає такий період, де він стоїть, не знає, як далі своє життя повернути. І коли він бачить раптом, чому і бум театральний зараз у Києві, на будь-яку виставу на 2 місяці не можна купити вперед квитки. І це в багатьох театрах це, тому що люди йдуть, для того вони терапію отримують, вони як в медичний заклад приходять. 2,5 години вони відключаються від своїх проблем і починають через сито, в даному в «Сірих бджолах», пропускати свої відчуття. І це теж добре, бо через сито щось залишається, біда якась. Ти можеш її потім після театру вийти і витрусити з цього сита. Тобто і очищення йде. Ти теж помітив, що театр під час війни грає набагато більш важливу роль, і не тільки театральну роль, не тільки розважальну роль. Скоріше не розважальну. Я кажу, це терапія. Скоріше, це йде терапія, рятування. Так. І тому то люди і ходять, а потім, коли тривога, і раптом наша вистава припиняється, будь-яка припиняється, спускаються люди в фоє, і 40 хвилин, і часто було, що ми спускаємося, це перетворюється в творчу зустріч, де там люди всі стоять, і я декілька разів проводив цю зустріч, а потім ми, із-за того, що довго була тривога, і ми не могли закінчити виставу, бо комендантська година була, то люди кажуть, і не треба, ми ще купимо квитки, бо в нас оця бесіда, яка була годину після того, вона неймовірне задоволення нам також принесла. І тому то це, а коли прийшли до нас, були американська, по-моєму, група, телевізійна.
А тоді в нас ще не було свого акумулятора, не куплений. В нас дуже добре, що в нас спонсор, який побудував театр, то вони ще й нас пантрують далі. Вони і купили нам світло, що ми маємо своє незалежне і так далі. А тоді в нас акумулятори там по 3 кВт були, один для глядачів в залі, щоб вони могли зайти і не розбити собі чоло, щоб попасти на своє місце. Другий акумулятор був для того, щоб на сцені світло запалилося. Третій був, щоб в гримерках нас, і для звуку був. Тобто у нас було 4 акумулятори. І коли раптом світло вирубило, ми виставу ще не почали, ми навіть не могли завісу розсунути, бо не було потуги електричної. Ми вручну розсунули, глядачі сидять в залі, і я починаю розказувати. Кажу, от, сьогодні така буде ситуація. Я буду вам розказувати, що у нас тут на сцені відбувається. Оце декорація, це буде зараз початок день. Актори, виходять. Це буде моя дружина, це буде мій син, це будемо грати, а воно в темряві все, навпівтемряві відбувається. Ми будемо це розказувати вам, і я буде переходи, я буду вам казати. Тобто пішов такий майстер-клас. А ця група попала, і вони це знімали. І вони подумали, що це у нас така вистава кожен раз відбувається. А її ж можна зробити тільки в екстремальних умовах, один раз. І ми зіграли ту виставу, приймали всі. Я кажу, зараз ніч. І ми далі граємо. Я ще перекладав, що має бути тут на сцені. І це приймалося це дуже знову добре. як про імпровізацію. Так, оце власне так. Але строго ми знали, куди ми йдемо. У нас була кінцева мета, і нам легко було до цього йти. Але дуже важливо це диригент, хто це веде. Бо якби всі почали імпровізувати, то це була б каша. А тому то в кожній виставі є та людина, яка відповідає за існування цього матеріалу. Тобто вона мусить бути то рушійною силою, до якої всі приліпаються. Бо інакше вона може розповстись. Так було в нас із «Хіба ревуть воли», як ясла повні. Також актор захворів, і ми годину потім після того вийшли, актора нема, глядач сидить. Ми почали говорити з ним, більше години йшла оця імпровізація, якісь там музичні інструменти, якісь пісні ми зіграли, що люди отримали велике задоволення від того, що ми з ними вийшли на співбесіду із своєю проблемою, що ми не можемо сьогодні виставу для них грати. І вони були раді тому, що ми їм присвятили там якісь історії, розповідали, з ними спілкувалися, з ними попрощалися. Тобто повага до глядачів, які приходять, це дуже важливо, бо вони тратять час, гроші. Мало того, вони ще надію втрачають, бо вони приходять за терапією. Так. А тут раптом терапію взяли і сказали, ні, медкабінет сьогодні закритий. Але рецепт дійсний на наступний раз. Мені пару днів тому китайський видавець переслав сайт, який культурологічний китайський, де про сірі бджоли, про роман, і фотографія головного героя Сергія Сергійовича Тебе. Серйозно? Але фотографія зі спектаклю. Тобто, в принципі, це щось нове, коли вже читачам пропонують конкретного, реального персонажа книжки. Ну це як книжка, і на тильній стороні вже є там, наприклад, кадр з фільму, коли так, що так, зразу ж є готове. Але це цікаво, тому що... І розвідка, виявляється, китайська працює, якщо вони на виставі. Я думаю, вкрали. Вкрали з якогось українського сайту. Але цікаво, що вони вирішили, що це потрібно зробити, тому що виникає інший зв'язок між персонажем і читачем. І це означає, що, в принципі, це ти є втілення головного героя, офіційне. Ти би міг, тобто, якщо уявити нові якісь варіанти імпровізації, ти би міг робити від імені Сергія Сергійовича стендапи, не смішні стендапи, а просто такі драматичні стендапи і виступати як Сергій Сергійович. Ну, бачиш, що то наступає нова історія в існуванні твоєї історії, яку ти придумав. І це дуже приємно. Мабуть, тобі як автору. Це дуже класно. Це класно, це ти цікаво. Ти відчуваєш потрібність свою. Цікаво, і я хочу слухати Сергія Сергійовича, тому що він мені не все сказав, коли я писав роман. Його ще не було фізичного, він був в уяві. А коли він стає фізичним, коли він стає реальним, і він починає говорити те, що не казав в романі, це продовження роману, це продовження його життя, це продовження життя книжки. І якісь не мутації, переформатування, сприйняття меседжі чи історії, які ти, як Сергій Сергійович, розповідаєш.
От пан Андрій мені перед початком нашого інтерв'ю він розказав мені про те, що він в голові тримає ще одну п'єсу, яку він уже знає сюжет, він тільки не знає, хто її буде робити з режисури і хто має грати цих персонажів. Але оця вже твоя задумка, це надзвичайно важливо, її треба швидше занотувати і зробити. Бо трапляється так, що іноді вилітають з голови якісь певні шматки, які тобі або зафіксувалися, або ні. Це да. І їх записати для того, що це треба дати, тоді принести просто в театр і показати. Там, де ми вже граємо. Але ця думка, ця історія, яка в мене в голові, вона б не виникла, якби не був спектакль «Сірі бджоли». І якби ти не був Сергій Сергійовичем, я тобі скажу по секрету, що, в принципі, я собі головного героя в цій п'єсі, яка в мене в голові, іншим не уявляю. Тобто, Значить, ти вже знаєш, який театр ти маєш принести майбутню п'єсу. Знаю. От бачите, як домовлення приходить. В інтерв'ю ми вже й домовилися. І ця п'єса має маленький зв'язок з «Сірими бджолами» з п'єсою. Бо в новій п'єсі теж мова йде про цукерки. І вони мають зовсім інший несолодкий смак. Це не ті цукерки, а може і ті цукерки, які були замерзливі в полі, в рюкзаку у загиблого волонтера, який ніс на Новий рік дітям в сірій зоні. Червоний мак. Червоний мак, так. Да. Ось. Але цікаво, я думаю, що це все якби пов'язано. Тобто все, що зачепило. Насправді, якби я отримав такий дивний момент щастя бумерангом від тебе, коли я вперше побачив п'єсу. І потім я ходжу, щоб отримати знову цей бумеранг, який мені підштовхує мене до якихось нових думок і до нових планів. Я дивлюсь на свою акторську долю, і в мене так складається. Я ніколи не мріяв зіграти якусь п'єсу якогось персонажа. От ніколи в мене такого бажання не було. Завжди з'являлися ті люди, режисери, які на блюдечко мені підносили того чи іншого персонажа твір, закохували мене в нього. І я потім з цього персонажа мав якісь певні дивіденди. Оце дивна якась така річ. Отак нам Бог дав на моєму творчому житті. В тому числі і твої «Сірі бджоли», якби не Малахов, ти, які принесли мені це і почали мене закохувати в цю роботу. Я пам'ятаю, як Малахов складали оці всі шахматки, складалися ці епізоди, як він сидів і думав над макетом, як в нього це з'являлося. І він переживав, воно вдавалося, не вдавалося, пересудження було. Але стався варіант такий, який має зараз пульсацію життя. І життя потужного, який передає енергію. Енергію туди глядач отримує те, що він хоче отримати. Очищення внутрішнє. І тому як ти сказав зараз про цю п'єсу, яка прийде, і вона має якесь відношення по духу така до нашої вистави, то, можливо, ще й вдасться знову ж ти подаруєш мені, принесеш на блюдечку наступну роботу. Я зараз щось думаю, ти коли щойно сюди зайшов, не щойно, півгодини тому, ти попросив чаю, а потім запитав, чи є мед. А, до речі, я все п'ю, я каву, я все з медом. Завжди? Завжди. А тобто, ага. Тобто це просто не співпадання, я завжди з медом п'ю. Я цукру не вживаю. Я зараз подумав, що може ти якби, як Сергій Сергійович прийшов і почав вимагати мед. Ти бачиш, це ти помітив збоку, я навіть про це не думав. А можливо, воно щось таке спрацьовує. От воно, твоя робота і твоя ця придумка, історія, воно можливо так і навіяла. Але я смакую все з медом, це правда. Бо мед – це теж цінність. Одна з тих цінностей, яка якби лежить на поверхні, і для кожної людини, особливо в селі, там, чи на Донбасі, чи на Буковині, але, в принципі, цінність, яка породжена бджолами, за якими слідкують і яким допомагають бджоляри, які використовується і як валюту мед, і як ліки, і як все, що завгодно. Бо це ж не проста робота. Я подивився на Полтавщині, там, де в мене є моя хатинка в селі Білоцерківці, і там на літо привозять із Пирятина 50 вуликів. Той бджоляр, який 50 вуликів, це ж ціла робота в нього. Він зранку до ночі пропадає там, з блокнотами записує, що з цим вуликом, що з цим вуликом, як вилетіла матка, вилетіли бджоли, він їх ловить, він їх кладе назад. Тобто це така робота,
І це ж тільки на одній території цього села. А поїхав я на Черкащину, де липовий, де там інший мед. Як вони живуть і як ці бджолярі роблять. Знову ж таки, територія, вона в це, видно, ще й дає запах і відчуття цього меду, звідки воно йде. Карпатський в мене в селі, в Биткові, де я живу в Карпатах, там, виявляється, бджоли приносять із ялиці, із мед якийсь зелений трошки є. Бо там ялиця, ялинка, все, і вони звідти мед ще витягують. І він запах має зовсім інший. А це говорить про те, що будь-яка територія і ті бджоли, трудівниці, які дають надію існування нашій нації, бо це дуже важливо для нас. От, власне, це не ті великі бджоли, як прийшов снайпер, який розказує, що на Сибірі отакі бджоли, волохаті. А тут бджоли, і там гарна фраза, коли Сергій Сергійович каже, ну, наша бджола добру людину ніколи не зачепить. Тобто, як ти відмахуєшся від бджіл, і злу людину вони зразу відчувають. А коли вона сяде тобі, і вона проповзе і відчуває тепло твоє, то вона тебе абсолютно не зачепить, а ще й обдарує тебе потім медом майбутнім. І тому то дуже важливі ці речі, які здавалося, що вони не мають ніякого відношення до душі, пряме відношення. Тільки хтось може розшифрувати цю тему, а хтось не може. Але ми тобою є для того, щоб дати можливість подумати на цій темі і розшифрувати, бо воно тепло приносить, ця тема. Да. Ти бачиш, ти мене налякав, що ми про літературу будемо говорити. Я думаю, капець, я в літературі, я не маю ні про що говорити, тому що не встигаю читати ці п'єси, які мені приносять. Приносять їх величезна кількість, а я зразу думаю, хто буде ставити їх? А потім, а які артисти? У мене переді мною є фотографії акторів. От ваша пропозиція розподілення ролей. Кому? І зразу ж думаєш, а покажіть оформлення, як воно буде йти, а яка основна думка буде в тій чи іншій п'єсі. А чому ця п'єса ставиться вже, сонечко зайшло, то нічого страшного, за вікном є. Ми стопа не робимо, то мигнули тут. Так, ви включите, по ходу, будете знати. Це і в театрі в нас. Світло вибило, все, а ми далі продовжуємо. Це просто що, акумулятор сів? Так. Так, ми продовжуємо, то буде цікаво, до речі, в цьому, коли так воно станеться. І я думаю, що, власне, оцей момент, хто буде робити, яке буде оформлення, яке буде майбуття, хоча ми цього не вгадаємо, майбутнього твору. Ми ж не можемо сказати, що це буде там от на 50, на 40, на 100% успіх. Це творчість, воно може або вдатися, або не вдатися. У мене сьогодні, завтра і післязавтра, наприклад, прем'єра вистави називається «Дама в чорному». І ставить її прекрасний художник з Німеччини. Андреас фон Шніппе. І він ставить цю виставу, придумав неймовірно цікаву декорацію. Там актори існують, як ніби в замку середньовічному якомусь. Він ще вміє всілякими світловими ефектами добувати неймовірну таку якусь невідомість. Але як ця буде вистава жити, як ці актори, які існують, вони будуть піддаватися цій історії і збагачувати її своїм переживанням, це ще є проблема. Бо завжди до першої вистави, коли вона відбувається прем'єра, вона ж потім розвивається, якщо глядач її прийме. А якщо глядач прийме, то тоді взагалі це буде успіх, тому що потім починається купання в цій історії. Приїхав тепер недавно американський у нас режисер Річард Нельсон, який поставив у нас в 22-му році п'єсу «Тускульські бесіди». Ой, я бачив. Так, «Тускульські бесіди». Супер, да. Вистава дуже цікава, дослідження, його спосіб подачі і так далі. І він пише, поїхавши в Америку, пише лист, що випадково він попав, не випадково Оксана Завліт наша повела його в музей театру і кіно до нас в Лавру. І він побачив афішу Леся Курбаса про його театр. І почали його цікавити на тому, хто це такий. Він в Америці там дістав якісь там дані, потім виходив на Україну, дивився таке, і присилає лист про те, що він написав п'єсу про Леся Курбаса. І я думаю, значить, ми попадемо зараз в правдивість історії. Історики будуть нам казати, чи це правдива історія, чи це вимишлення. Ми попадемо в те, що творчість Леся Курбаса, як він буде, театрознавці будуть казати, чи правильно там американець з того боку подумав, чи ні. А він, Річард Нельсон, зробив просто геніальний хід. Він взяв виставу про Леся Курбаса, увів, що 6 актрис після вистави, яку Лесь Курбас зіграв перший раз Шекспіра Макбета під Білою церквою в селі, українською мовою.
І після цієї вистави, забравши гонорар, а гонорар у вигляді картоплі, капусти, буряка, сала, їжі, бо ж тоді не було за що жити. І акторська трупа вернулася додому, жінки, в одній кімнаті діти, а вони, готуючи їжу, розповідають про те, як вони зіграли Макбета і як Лесь Курбас, який в той час із акторами поїхав дивитися в друге село, єврейський театр, який там поставили виставу, вони поїхали на виставу, а жінки отут розповідають цю історію. І цей хід, він так підкуповує, що я потім, коли ця вистава пішла і почала дихання, і зараз вони, дівчата, повезуть цю виставу в Нью-Йорк, і на фестиваль шекспірівський, який в Івано-Франківську, ми будемо, така перетасовка в Франківську, ми їдемо туди, але я коли подивився цю виставу, я Річарду кажу: Річард, ти напиши ще таку п'єсу про нашого гетьмана, про не одного, якого ми не знаємо, де жінки можуть розповідати історію, наприклад, Мазепи. Зібраються, у Мазепи були жінки, вони сідають за стіл один, під час Різдва, гарно застелений стіл, прикрашений 12 страв, там все є. Так? І вони з'являються, і кожного віку жінка, яка була Мазепиною любов'ю, вони розповідають про нашого гетьмана. І можемо такі цікаві історії зробити, які будуть і нашу заповнювати прогалини ці, де ми нічого не знаємо. І тому то дуже цікаво, що раптом люди збоку, вони можуть нам дати якусь поживу для того, щоб ми самі себе пізнали. Ну, це класний прийом, але його не можна постійно Ну, використовувати. без сумніву, але виявляється, Річард Нельсон це робить. Да. Тому що в нього декорація одна так, стіл, персонажі тут, довкола глядачі, ти бачив Так, перший ну, вистав. так. Так само і тут. Всередині дія відбувається, глядачі стоять, і дослідження ті, які роблять актори посередині, тут так само під мікроскопом він це досліджує. Ми ж не знаємо, як воно станеться потім. Але, в принципі, будь-яка річ, яка б здавалося, що вона має зараз багато прогалин і може там не вдатися, вона може бути відкрита в той момент по-іншому. Бог його знає, як його. Вистави ті, які йдуть, які плануються, і хто буде ставити в наступному сезоні. І Давид зараз буде ставити Гету Габлер, який буде в кінці сезону прем'єра. І це його процес. Ти не бачив процесу? Ні. Ти мусиш піти, я тебе запрошу. Добре. Це неймовірно цікаве дослідження, яке робить Давид. Подивилися вже з-за кордону, приїхали з фестивалів і беруть на фестивалі ці вистави, тому що зіграна Ольгою Голдіс, яка грає в нас головну героїню, вона зіграна героя. Вона грає героя, яка потім розвінчує, що це жінка була. Але дуже цікаво, що воно поставлено таким чином, де глядач не може відірвати погляду від цієї інтриги, яка є. І як воно ставиться, і прописано раптом процес, це роман такий, як «Попробуй його втіль». А Давид, виявляється, знайшов спосіб, як це зробити. Так колись здивувалися з нашої вистави «Швейк», який ми з Анатолієм Хостюковим грали. Я думаю, чого ми поїхали на багато фестивалів, а потім цю виставу ніколи не запрошували нас в Прагу. І нарешті це відбулося. Вже ми 10 років граємо цю виставу, і нарешті в Празі ми граємо виставу, прийшли там в залі люди, і ми відіграли виставу. Зал встав, як і в Україні, плескають, приходять посли, бо там послів багато було, і кажуть, ми собі навіть уявити не могли, що двоє людей можуть передати роман Гашика. Але ж вони розуміють, що це фантазія. Фантазія на тему цих двох персонажів, які вічно будуть жити, але вони живуть в нашій виставі, жили принаймні, бо це ми мали грати цю виставу «Швейк» 24 лютого 22 року в репертуарі театру Франка вона стояла. І коли ми вже прийшли в театр, почав театр функціонувати в літі, бо він 3 місяці нас не було, і Толя Хостюкович сказав дуже цікаву фразу. Він сказав: «Швейк поїхав на фронт». І це знакова якась річ. І ми з того часу вже Швейка не грали. Тобто будь-який твір, він має певний період життя тих людей передає, які хочуть грати цю виставу. Або щось з тими людьми стається, які кажуть, все, досить, не треба це грати. І тоді вистава ця просто зникає. Поновити з кимось іншим нема смислу, тому що нема таких двох акторів, які б могли передати ті емоції, за якими люди слідкували в цій виставі. Де двоє різних людей і по зросту, і по духу, і по статусу раптом стають одним цілим, які б один без одного жити не можуть, виявляється. І тому тема оця, яка виникати може несподівано,
Абсолютно. І ти не можеш наперед запрограмувати, бо ти береш там твір один, другий там зараз. Ну, а який буде результат, невідомо. А в тебе є якась ще нереалізована мрія? Когось зіграти чи зіграти? Я ж тобі кажу, що в мене такого не було. Жодного разу не було? Жодного разу. Я не брешу. Правда, в мене з'явилося так, що приходить от Жолдак зараз прийде, він там матеріал мені пропонує інший. Но вони пропонують. Ті люди, які хочуть зі мною зіграти. І от тоді це можна буде... Це добре чи погано? Ні. Принаймні для мене, у моїй позиції зараз, в якій знаходишся, це завжди так було і це добре. Тому-то пульсація у мене у цьому відбувається добре. Це як я почну шукати щось сам, то це буде у мене внутрішній переворот, це буде щось інакше. А я поки що до цього не дійшов. Вже не дійдеш. Ну, я думаю, що вже не дійдеш. Бо мені зараз 70 мінус, а скоро буде там 70 плюс. І я розумію, що поки в мене ще зберігається моя душа у моєму тілі, і ця душа живе в ритмі певному, то я ще маю право на існування. Клас. Я тобі заздрю. Ні, ну, я ж кайф мушу отримувати від цієї роботи, бо тоді це робота буде. А коли це радість, це ж не робота. Це в тебе у нас з тобою є одна спільна риса. Для мене результат важливіше. Тобто процес важливіше результат. Тому що якщо добрий процес, то результат автоматично буде добрий. Так, тому що ти вкладаєш тоді, коли ти граєшся в свою роботу, бавишся в неї, то тоді ти вкладаєш якісь такі невидимі речі, які мають магніт для того, хто потім в результаті буде бачити. Це дуже важливо. Я пам'ятаю, що я коли тою машинкою своєю, в мене одна іграшка була така металева з бляхи зроблена вантажівка. І я грався з нею до 7 класу. Купа піска була, я робив там тунелі, машинка, сидів і так захоплювався цією дорогою, їздою, що мене мама витягувала з того піску, щоб додому я пішов, обтрушувала, обмивала. Ну, оце забавка, це була, така вона залишилася в мене в природі, зразу було. Бавитися в це. Бавитись, тебе забрали, все, ти почав інше робити. А потім бац, знову тою забавкою займаєшся. Оце переключка ця. Я в одну роботу ніколи не роблю. Я повинен, попутно я роблю ще якісь роботи. Я навіть так за собою подивився, що я стоячи їм. Я стоячи їм. Ну, буває, що я сиджу там за обідом, десь за столом. А так вдома я роблю, складаю речі, я їм стоячи, я підійшов туди, чайник завзяв, там щось по собакам дав їсти. І стоячи їм далі. Тобто, Щоб уявити собі легше це, ти їв стоячи борщ? Ні. Борщ я мушу Борщ сісти. вимагає, то це релігія вимагає все ж таки пози, конкретної пози. Ну, по-перше, борщ, я завжди люблю такий, щоб аж був такий, знаєш, коли ти взяв і так, а він аж гарячий був. От тоді, ти ж мусиш тоді сісти, подути, як тато мені казав. Це святе. Так, подути, бо під носом ти вітер маєш, то дути треба, щоб не обпектися, і це вже зовсім інше. А коли ще тут лежить шматочками тоненькими нарізане сало, Я вас працювала. Майже захлинувся слюною. Ні, правда, тому що оцей момент, оцеї уяви, де ця тарілка, де цей борщ, а вона ще пампушки часом мені дають з пампушками, але я їх не дуже то люблю, то треба ще звикнути. Я люблю, наприклад, з сухариками, тут сало свіже нарізане, і тут борщ, який він навіть з м'ясом, але вони не посваряться із салом. Тобто оці смакові речі, які ти кайф від них ловиш, чи цибульки, шматочок і чесничка, то це вже та страва, яка тебе може дати, замінити навіть второє. Тобто тобі другої страви вже не потрібно. А ти пробував додавати трошки меду до борщу? Ні, горілочки пробував. А горілки з медом? Супер. Треба спробувати. Супер. Я буду мріяти тепер такого борща з тобою разом спробувати. Добре, моя, до речі, Уляна дуже смачний борщ варить, дуже смачний. І треба буде закликати. Там. Ми Малковича не будемо кликати. Ні, він все з'їсть. Так, але ми попробуємо. І, до речі, бо при таких стравах, а ти ще з'їш з тими людьми, які тобі приємні, і ти зможеш спілкуватися, то можуть народжуватися ще якісь нові ідеї. А ми ж завжди вчимося.
І це дуже добре. Я вчора мав зустріч у педагогічному інституті, і там прийшли воїни наші, які дивилися фільм «Мій карпатський дідусь». Я ще презентацію фільму зробив. І вони потім розповідав, як цей фільм знімався, як режисер Заза Буадзе це робив, де ми знімали, як відбувалося, як сценарій писався. Бо я коли сценарій читав з Уляною, який написав Заза Буадзе, а фільм спочатку називався «Небо парасолька», ну і, наприклад, раптом в сценарії про Карпати головний герой, якого я маю грати, він цирковий актор. От так само. Уляна каже, в Карпатах цирковий актор живе потім. Дочка в нього Ніна. В Карпатах. Нема такого. Ну, просто. Але був романтизм Зази Буадзе, оцей його грузинський романтизм, який вніс в нашу історію життя родини дідусь, дочка, яка не жила, народила в Італії внука і привезла, внук привіз прах дочки. І оце абсолютно, коли розривається лінія родини, і коли дідусь зустрів свого внука, а мама посередині в прах, і вони мають розсіяти по Карпатах, бо вона заповіла. Але дід з внуком не можуть спілкуватися, бо малий мав свою точку зору, він мамині слова не приймав, жодного слова українського не розумів, маму весь час за це дорікав. І дід з ним зустрівся. І раптом відбувається історія пізнання одного другого. Через складні стосунки, через якісь там драматичні моменти. Але вони в кінці фільму знаходять оцю зв'язочку, оцю скріплюють оце. Дідусь, тато, дідо. Це, власне, про що ми кажемо, про коліна, які мають мати ми в житті. І знати, кого ми представляємо, і хто перед нами стоїть, хто буде нас представляти потім. І оце момент оцієї зв'язки, оце якраз Заза оцю злучку і зробив своїм фільмом. І він тим цінний. Так от вчора дивилися в університеті там педагогічному, ну і я потім буду до них знову їхати для того, щоб привести наступний фільм. Але в той час вони кажуть, зробіть майстер-клас. А майстер-клас заключається в чому? Історія життя, зустрічі з величезною кількістю цікавих режисерів, спосіб пізнання того, що ти як губка всмоктував, коли був, а це вже 50 років минуло з мого першого фільму, якого я знімався. 50 років. І тобто величезна кількість людей була. Щось мені затрималося в голові, щось мимо саду огороду пройшло, але надзвичайно важливо, що я дістав практику існування в акторській професії кіновиробництва. Бо театр, він має трошки інші нюансики, а кіновиробництво, воно має камеру. І камера, вона бачить півтонами надзвичайно потужно. І оці моменти, коли ти розповідаєш людям, які займаються, от, наприклад, педагоги, от вони так, ти їх починаєш розказувати про своє ремесло, про яке в театральному інституті називається 026, бо Міністерство освіти присвоїло знак такий, що це акторська майстерність, яка пов'язана з театром. Оце 026. А в них інша. Але ми не розуміємо, що в цій професії, яка несе тавро 026, там є певні психологічні речі, які повинні зняти, які можуть бути в викладацькій роботі, абсолютно точно попадають. Тому що ти спілкуєшся, собі уявляєш, за годину, коли в тебе стоїть стільки дітей в класі, і є вчителі, які вміють зразу взяти увагу, а є ті, які не вміють цього робити. В конфлікт ходять, і ще там такі всілякі є речі. Але я, наприклад, з свого дитинства пам'ятаю тих вчителів, які робили мені добро. І вони мені попали в голову. Ті, з якими от вони мені забулися, і в мене такі якісь були стосунки до них. А от хто був такий якийсь добрий і зробив щось там таке, так вони мені сидять в голові, я і знаю ім'я по батькові і так далі. От дивна річ, що затрималися в голові ті, хто добро робив. Бо часом ми кажемо, що ми пам'ятаємо тих, хто зло робив. Ні, виявляється, що ми попутно, може, то інша бібліотека тут в голові є, де ми і пам'ятаємо про добро. Бо бібліотеку я в селі дуже любив як. Приходиш в бібліотеку сільську, в нас досить гарна була бібліотека, бо селище було. Але хлопці, читачі мого віку, вони запропонували спосіб, де не треба було читати книжку від початку до кінця, а просто на книжці було написано «Дуже гарна книжка». Ти брав цю книжку в бібліотеці, приходив додому, а там вже були підкреслені інтимні всілякі речі, які були пов'язані з фантазією. Ти їх прочитав за один вечір,
Приніс на другий день, швидко книжку поміняв, другу. Дуже гарна книжка. І оце читання книжок було таким. Але коли я попав в інститут, і раптом викладачка мені навчила мене розбиратися в тому, для чого написано, взаємодія персонажів, що хотіли сказати. І це мене здивувало, думаю, яка там зашифрована зовсім інша річ. І от вона таким чином затягнула, де я почав читати від початку. А ти казав, що не вмієш говорити про літературу. Ти себе видав. У тебе зовсім інший досвід літературний. Ні, ну так. Ну добре, що мені попала Ізабела Соломонівна Родовська, оця вчителька в університеті, яка мені привчила мене читати. Допомогла. Бо я читав, наприклад, от в школі ми читали там Борислав Сміється, Іван Франка. Нічого не розумів. Ну, що там відбувається? Ні вчителі, по-моєму, не розуміли, не могли розказати. А потім, коли я дозрів віково, і я раптом почитав цей твір, то я розумію, що там зовсім драматичний момент, закладений який. Я ж розшифрую, чому сміється, чому ці копачі, чому вони сміються, йдуть з роботи. Бо вони надихалися цієї нафти і зовсім інше драматичне життя висвітлюється, то тоді ти розумієш, що там це просто кладість нашої творчості письменницька. А тоді в школі, на моєму салді пробігали, та й все. Сміється Борислав, та й сміється. І нехай сміється. Так. Навіть тоді, коли існувавши великий нерушимий Совєтський Союз, то в ці часи театри нові під кінець 90-х років почали з'являтися. Навіть ще у мій час, коли я закінчив в 78-му році інститут, то були спроби режисерів Валентина Кузьменко-Делінде складати, збирати групу артистів. Ми робили по ночах, зранку репетиції заходили, робили вистави, показували потім. Навіть молодий театр, він з'явився, власне, із такого потоку артистів, які знайшли один одного, і потім відкрили вже муніципальний театр. І Віталій Малахов так само. Для мене театр починається, насправді, він же почав до 91-го року, кінець 80-х. І для мене якби з Малахова починається новий театр. Не конкретний, не соцреалістичний, не такий, як був тоді Лесі Українки з жестами геометричними, коли актори якби не жили, а рухалися. В нього ж і театр тоді, багато тих однокурсників його, які спочатку були там, і вони складали зовсім, театр не мав назви, вони пробували музичні вистави робити там із балетом, із музикою, імпровізація і так далі. А потім вони потихеньку вже організувалися в то, як воно було. Але коли було побудовано нове приміщення на Андріївському узвозі, то Віталій Юхимович зрозумів одну таку штуку, він радився з нами у той період, коли і ти з ним працював, де він отримував нове приміщення. І київська влада, вона взяла на баланс. Так. Це було проблематично, боялися це брати, бо було побудовано за гроші фонду Порошенка, і це в конфлікт входило, а Порошенко побудував фонд його і каже, де беріться, ми місту даруємо безкоштовно, тобто із технікою, з світлом, з усім, готовий театр. І півроку не бралося це на баланс, а потім все-таки взялось, і раптом ти ходиш в театр, і Віталій розумів, що прийшовши в цей театр, де він красивий, де він обладнання має, де він має все. А чим будемо дивувати? Тим матеріалом, який був раніше, чи шукати інше? Да. І він що зробив? Він знайшов молодих нових режисерів, 10, які були на той час популярними, і вони поставили вистави. Якась вистава затрималась, якісь ні. Тобто він зробив кардинально новий оцей хід, який і допоміг йому внутрішньо перебудувати себе. Ти виказав цікаву думку, тобто означає, що академічні театри насправді мають свої ліміти, тобто вони не можуть розвиватися, не можуть зсередини зробити революцію. Все рівно хтось повинен прийти. От, наприклад, як зараз Нищук прийшов в театр Франка. І зараз в театрі Франка з'явилися там режисери, потім з'явилася ця конотопська відьма, яка бум зробила. І конотопська відьма, яка раптом вивезла все нашу культуру театральну за кордон, де бачать, поки що по конотопській відьмі. І вона збирає якийсь заробіток, мало того, приносить славу нашій державі, тому що там приходять величезна кількість послів, працівників консульських служб і так далі. Вони бачать це, успіх бачать.
І важливо, що цей прорив ми пробиваємося через стіну, де було українському театру надзвичайно важко пробитися через лідерство Москви. Яка завжди представляла Совєтський Союз тільки через Москву, через театр, ну десь там Ленінград ще замішувався. А тут раптом існує своє театральне мистецтво, яке має величезну душу. Бо емоції, які присутні в українських акторів, вони допомагають нам вирулити в будь-якій драматургії. Я колись поїхав із своєю групою в Китай, театральний фестиваль шкіл театральних. Приїхало 50 шкіл від Південної Кореї до Единбурга, до Шотландії. Оці школи приїхали. Одне і те саме завдання. Годинна п'єса «Король Лір». І я сиджу в великому залі, такий як Палац культури Україна. Це театральна академія Китаю. Просто неймовірно там зроблено так, що там є і студії для занять танцями, вокалом, і все це з фонтанами, з усіма. Вони вміють такі зробити шикарні ці всі речі. І я сиджу в цьому великому залі, і на сцені, величезній сцені працюють різні школи. І одна та сама тема. І раптом я бачу, що кожен народ по-своєму трактує цю історію, яка пов'язана із королем Ліром. І корейці у своїй театральній манері з крилами своїм цим театром, вони грають це. Я розумію, що Шекспір перевертається в гробу декілька разів, якщо не 50, бо 50 шкіл приїхало. Польки мене потрясли просто, де короля Ліра не було, але були 3 сестри, які король Лір був присутній в інкрустованій красивій короні, де вони пинали ногами годину у цю корону, і ми розуміли, що ця корона є король Лір, дівчата його дочки, які не звертають на нього ніякої уваги, вирішують свої питання, які пов'язані з майбутнім існуванням своїх сім'їв. Бо мені найбільше ця вистава подобала. Шотландці і так далі, і ми в тому числі. Так от, виграли цей найкращий міжнародне журі Південна Корея. І я розумію, що для мене це зовсім інші, якісь такі 50 різних картинок, які розвивають кожну націю, яка вкладає в Шекспіра своє. Ну, як ми, наприклад, я граю Річарда III. Звичайно, що англійці можуть зіграти це набагато точніше, але ж ми додаємо ту душу нашу і свої відчуття. І от тому то король Лір, він звучить, як ніби сьогоднішній день, який ми проживаємо. Так. І від України ніякого немає. Тобто таке враження, що Шекспір писав про Україну. І тому то ця класика, вона, видно, розчиняється в будь-якій нації, де оці дотичні точки, бо кожен народ, він живе тими ж самими постулатами, які притаманні кожному. Але оцей момент перейти і зрозуміти, і не робити помилок, або навпаки робити якийсь скачок кудись, воно і дає оця драматургія, в тому числі і твоя. І те, що я тобі сказав, що твої сірі бджоли – це класно, гарно, що це викликає поживу, і там сказав, що це Шекспір. Ну, Шекспір теж буває різний. Але дуже важливо, що цей Шекспір, який звучить, є Шекспір, які складні п'єси, які ми поставити і розгадати їх не можемо по сьогоднішній день, і вони не вдаються для постановки. По-різному є, але дуже важливо, що у нас спроби є і хотіння. І те, що театр зараз пульсує нас в іншому ритмі, і те, що оця величезна кількість режисерів, це була проблема завжди. Артистів було повно дуже багато, а режисери у нас були, такі трошки, ми не мали спроби виїхати за кордон і побачити інше, те, що за кордоном відбувається. А зараз з'явилися засоби інформації, де ти будь-яку постановку можеш побачити, де що треба нікуди виїжджати. І оцей ковток дверей відкритих туди дав можливість зараз робити постановки тут у нас, які вони абсолютно не схожі на те, що було до того, коли ми в Радянському Союзі в 90-му році переходили в український театр наступний. Театру Франко повезло, тому що прийшов Данченко, який потім привіз з собою режисуру іншу. І прийшло, і театр розвивався свої історії, так само, як театр Лесі Українки, який має свої і злети, і падіння, і застої. І так само Малахівський театр на Подолі, який так само мав злети, спосіб існування, витримки, знов інше приміщення. Потім не стало Віталія Малахова, він присутній все одно, його був в приміщенні цьому, коли ми заходимо, то дух його все одно існує. Ну як же? Він же ж дивиться і допомагає нам. Вчора, коли я був у Вінниці,
і був ще на одному заході. Є в нас в Україні орден Святого Пантелеймона, який вручається медикам, тільки пов'язані з медициною, рятують життя, знаходять щось нове, проявляють якісь героїчні речі, пов'язані з рятуванням життя. І вчора, коли починався ця зустріч наша в Вінниці, гімн звучав на самому початку. І я сказав таку фразу, де було по сценарію написано: прошу всіх стати, гімн України. І потім, коли цей вечір уже йшов, і з'явилася така думка, де були сказані такі слова. А чи варто зараз людей запрошувати для того, наприклад, казати таку фразу «Встаньте, зараз буде гімн України». По-моєму, ми вже дожили до того моменту, де гімн йде, і ми розуміємо, що це треба робити підсвідомо, тому має бути внутрішня штука. І тому то оці речі, які в нас вже, їх не треба виголошувати, а треба робити, так само, як зараз, коли в нас наступає в 9 годині ранку хвилина мовчання, і де ми ще їдемо, хтось поспішає, є моменти, де зупиняються, є моменти, де ніхто з машини не виходить, є похорони, коли відбуваються на Майдані Незалежності і припиняється рух, то з машини хтось виходить з машини і віддає честь, а хтось свою задницю не піднімає з машини. Ну, по-різному, може він стати звідти не може, не знаю. Але ми потихеньку, оцими всіма речами, які в нас відбуваються, ми вибудовуємо внутрішню свою культуру. Бо, мабуть, тих людей, які віддали своє життя за незалежність України, вони також нас заставляють зробити спосіб існування в країні такий, аби була шана, аби була співчуття тим, хто втратив когось, тим, хто залишився сам, і хто їм буде допомагати, а тим, у кого діти, знаючи, що тата нема, і вони на могилу приходять до тата для того, щоб з татом поспілкуватися, і дитина маленька така говорить про те, що вона приходить до батька. Тобто з'являється величезна кількість речей тих, які нас заставляють по-іншому дивитися на життя. І якщо ми швидше це зрозуміємо, як нам треба ставитися і в відношеннях один до одного, то, мабуть, і той відсоток, про який ми казали, хто буде захищати країну, хто буде про майбутнє думати країни, він буде потрошки рости. Бо величезна кількість є тих людей, які оце в просторі, в сірій зоні знаходяться. І от коли вони знайдуть оцей, мені здається, то тоді буде легше нам. Ми ж живемо зараз в тій образі. Живемо в тому, що хтось є ухилянт, який поруч з тобою і живе, і працює. І ти розумієш, що хтось пішов, а то і ні. Як не виливати свої емоції зразу? Як це престом не вказувати? Як це робити таким чином, щоб і самому себе не завести до того, де тебе буде сіпати від того, що ти живеш в якійсь території, яка ще не має якихось таких стандартних думок, які пов'язані з майбутнім існуванням держави. Тобто проблем дуже велике. Але науку, яку ми зараз проходимо, це наука незалежності дуже важлива. Да. Я читав вчора, як важко пораненому бійцю, якого не могли евакуювати з позиції на Донбасі, дроном доставили кров для переливання. І інший боєць, який не мав лікарського досвіду, ну дуже якийсь мінімальний, перелив йому кров, врятували, потім його евакуювали. В принципі, культура – це кров нації. Тобто, яку ми повинні доставляти до кожного українця, і особливо до тих наших біженців, які за кордоном, які живуть на просторі іншої культури. І таким чином вони якби втрачають культурну кров, розуміння своєї приналежності до українського культурного простору, до українського соціального простору. І тому я хочу просто побажати всім читачам і глядачам не забувати про свій зв'язок з українською культурою, тому що культура вас буде підтримувати, навіть коли у вас буде хворе серце. І такі люди, як Богдан, це лікарі першої категорії, які дають першу допомогу. В принципі, театр – це швидка допомога зараз. Це не амбулаторія, це не стаціонар, це місце, куди ти приходиш і отримуєш свіжу кров. І ти свіжими думками, з іншими думками, в іншому стані йдеш додому, щоб
жити далі і працювати в країні, яка 11-й рік на війні. І щоб сприймати свою відповідальність себе в цій ситуації нормально. Тобто адаптування не в приспособленчество, як казали, а розуміння, реалізація розуміння своєї нової ролі, своєї нової якоїсь не ситуації навіть, а забув слово. Ну, я хотів сказати, тобто, що ти залишаєшся в країні, ти залишаєшся з країною, ти залишаєшся з українською культурою, навіть якщо ти поза межами країни. І оцей зв'язок, він утримується завдяки культурі, завдяки тому, щоб люди завжди відчували необхідність прочитати нову українську книжку, подивитись новий український спектакль, піти нове українське кіно, сприйняти, подумати про що воно і подумати про себе, тому що ми всі є дзеркалами. Дзеркалами, які пробують залишити в собі те, що ми відображаємо, коли з чимось новим стикаємося, особливо в культурній сфері, в культурному житті. Ми нація зараз, яка мандрує, мандрівна нація. Євреї себе порятували із-за того, що цей спосіб їхнього життя мандрівного, він дав їм спосіб вижити в непростих умовах. А ми зараз проходимо такий самий період, і хоч нас ніби здається, що нас дуже багато, але той, хто попадає за кордон, він рано чи пізно попадає, асиміляція в нас працьовує дуже потужно. І в кого сила є, і в кого є дух, то той може стримати себе, принаймні, цей процес, і не обірвати коріння з існуванням своєї держави, там, де ти народився, з батьківщини. Але цей процес дуже є складний, тому то я розумію, що на територію нашу, де зараз іде війна, будуть повертатися сильні люди, ті, які зможуть себе потім допомогти відбудувати Україну, бо комусь же ж треба буде це робити. Але виграти цей момент війни, вона ж не на 3 роки ще, і не на 4, вона буде довго. А момент той, де багато моїх там друзів кажуть: пане Богдане, і просять мене, щоб я сказав, коли має ця війна закінчитися. Ну і я кажу їм не радісні моменти. Я кажу, вона буде довго, тому що ми з цим сусідом будемо вічно жити. Нам треба знайти спосіб, як жити з ним, як ми вміємо користуватися засобами цієї оборони, як ми себе повинні у військо втягнути, як в театральному університеті на цей наступний набір будуть військові заняття з хлопцями, як вони мають займатися і вміти принаймні користуватися зброєю або допомогу дати, бо велике діло кров, казав один із персонажів, які говорили про ті важливі речі, які пов'язані з оцим порятунком життя. Бо кров – це не тільки минуле те, що ми тягнемо з собою, а це і майбутнє. От спасти, порятувати і передати в крові групу свою. Це дуже важливо. Все, біжимо, давай допиваємо цей чай холодний.